12 автобусів вітчизняного виробництва попрямували до сільських шкіл краю. В Ужгороді з нагоди професійного дня працівника освіти 12 навчальних закладів отримали новий транспорт. Ніколи не жалкуйте грошей на медицину і на освіту. Поки лише при таких умовах держава буде мати право на своє існування, на свій розвиток. Я це пам'ятаю, і сьогодні дуже приємно, що цей захід, який відбувається, він відбувається вже не вперше, він відбувається щороку. І дуже приємно, що держава про це дбає. Десь і на рівні органів місцевого самоврядування ми про це не забуваємо. Керівники закладів освіти кажуть, автобуси були вкрай необхідні для громад, адже у деяких учні та вчителі діставались до навчання пішки. Для нас цей автобус дуже важливий, так як для здобуття освітніх послуг наша малеча потребує десь і перевезення, так як у нас населений пункт є розгалуження доріг, де вони далеко проживають, і тому, щоб їх довозити, це дуже добрий варіант, що у нас зараз от є така нагода отримати по державній програмі такий автобус. Автобус нам був дуже необхідний, так як у нас такою програмою користується приблизно 150 учнів, і для підвезення обов'язково нам необхідний був такий шкільний автобус. Цими автобусами будуть довозити учнів та педагогів, які живуть за понад 2 кілометри від школи. Цього року передусім надали пріоритет опорним закладам освіти та гірським населеним пунктам. Ми вже маємо 237 автобусів для нашого Закарпатського краю. Це досить хороша така цифра, але вона дуже мінімізована, тому що у нас 604 школи. І хотілося б, щоб кожна школа мала такий автобус в своєму арсеналі, щоб учні могли користуватися ним, їздити на екскурсії, на різні заходи, і так само вчителі мали можливість користуватися, їздити на конференції, на екскурсії з учнями. Тому не вистачає ще трошечки автобусів для нашої Закарпатської області. На Закарпатті вже 249 шкільних автобусів забезпечують безоплатне підвезення жителів області до навчальних закладів. Загалом оновлений транспорт обійшовся у 23 мільйони гривень, з яких майже 21 мільйон – субвенція з держбюджету та ще майже 2,5 – з бюджетів громад.